У Львові напередодні загорівся трамвай. Це сталося на одній із зупинок на вулиці Княгині Ольги. Пасажирам вдалося вчасно вибігти із салону. Вогонь пошкодив обшивку та деякі внутрішні деталі вагона. Львів електротрансі стверджують, трамвай лише 5 днів тому вийшов на маршрут після ремонту. Загорання списують на неякісну заміну деталей. Мовляв, купили найдешевші комплектувальні, які спричинили коротке замикання. Саму причину виникнення займання вже будуть з'ясовувати фахівці, також буде проводитись розслідування і в трамвайному депо по з'ясуванню обставин загоряння. Там суто технічна несправність. Це встановлює міліція, але це найімовірніше, що це, власне, технічне.